Мої сонячні вітання усім глядачам. Чи відступить спека, а чи плаватиме асфальт та мізки в останній робочий день тижня, розповім вам зараз. На часі прогноз погоди на 9 каналі. У п'ятницю знову припікатиме по всій області. Вітер буде слабким та без поривів. Атмосферний тиск триматиметься комфортних позначок. Місцями навіть можливі короткочасні дощики. Кому ж пощастить? Далі докладніше. У Дніпрі дощів не чекайте. Тут буде спекотно та задушливо. Від нічних плюс 22 до обідніх плюс 35. Рятуватись можна тільки влігшись на хвилі Дніпра, які мають температуру плюс 24. По обіді трохи захмарить, але опади підуть деінде. Для гарного вигляду та комфорту вживайте чисту воду. Вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Жодної хмаринки на небі протягом усієї доби не очікується в Марганці та Нікополі. П'ятниця у цих містах буде ясною та спекотною. Нічна середня температура триматиметься позначки плюс 26, а середня денна температура плюс 35 градусів. Щасливий квиток короткочасних дощиків дістався Кривому Рогу та Жовтим Водам. Після нічних плюс 27 та плюс 25 в день можуть налетіти хмари та принести кілька крапель жаданого дощу. Але температура повітря при цьому не впаде і буде плюс 36 та плюс 35 відповідно. Кілька хмар із легким дощиком можуть дістатись і до Кам'янського. Ніч тут буде хмарною із температурою плюс 27. А от в день місто розігріється до плюс 36 і, можливо, по обіді його трохи скропить дощ. Степовим Новомосковську та Павлограду дощових хмар не вистачило, тому п'ятниця тут буде ясна та спекотна. Нічні плюс 26 виростуть до плюс 35 в день. На морських берегах погода просто ах. В Одесі можна йти гуляти нічними вулицями при плюс 25 та під ясним місяцем якраз. В день тут прогнозують плюс 34 і майже повний штиль. Море не хвилюється без вітру і має температуру 24 градуси. В Бердянську йдіть бродити нічним пляжем і загадувати бажання на падаючі зорі, бо неймовірно тепла ніч плюс 28. В день тут припікатиме аж до плюс 34 і хвилі Азовського моря мають приємні плюс 26. Легкої п'ятниці та посмішок вам за будь-якої погоди. З вами була я, Тетяна Запаря, і вже завтра о цій порі зустрінемось на 9 каналі, щоб дізнатись про погоду на вихідні. Па-па!